званий комплекс складається. Пральні машинки 3 штуки, сушилка, кондиціонер, сама сауна, умивальник, є 4 душових. Також є сейф для зберігання зброї. Сауна опалюється з зовнішньої сторони. Дрова хлопці привозять сухий дуб. Цього запасу дров вистачає надовго. Типовий робочий день починається у нас з підготовки банного комплексу. Перевірка всіх агрегатів, набір води, топка сауни, дезінфекція в першу чергу. Закінчується робочий день так само. Приборка, уборка всередині і просушка. На ранок дезінфекція. Це технічна частина банного комплексу. Значить, починається від мережі. На даний момент вона працює від стаціонарної, від лінії 220. Включається. Є запас води 3 куба. 3 куба води, яка подається насосом. Насос качає, подає на бойлер. Об'єм бойлера 143 літри, його вистачає приблизно нагрітого до 15 чоловік помитися. Якщо не вистачає бойлера, то я можу включити дизельну установку. Тобто ніхто там без гарячої води чи без теплої води не залишиться. Якщо перебої з напругою, на це є генератори 8 кВт, який включається, він бензиновий. Цей другий, він на сушку розрахований і на кондиціонер. Якщо буде перебой з водою, запускається мотопомпа і закачується вода в баки таким чином. Пральні машини обслуговує одна людина. Особовий склад приїжджає з польових умов, привозить речі. Є в мене спеціальна людина, вона робить загрузки порошка. Порошки стараємося використовувати, не стараємося, а використовуємо якісні, щоб продлити життя цих помічників. Також у нас є сушка, яка використовується в зимовий період. Люди приїжджають, люди раді, люди довольні, все дякуючи нашому спонсору. Так, хлопці молодці, напалили, чекають нас, коли ми прийдемо після позицій, щоб була в нас змога прийняти душ, попаритися, постиратися і далі виконувати свої бойові завдання.